В неділю 24 квітня християни Східного обряду відзначили найвеличніше свято в році – Світле Христове Воскресіння, яке знаменує перемогу світла над темрявою. Серед тих, хто прийшов на богослужіння, були присутні не лише закарпатці, а й чимало вимушених переселенців. Пані Ольга разом з дітьми приїхала з Вінниці. Ми приїхали, коли почули перші сирени, коли діти не могли спати, тому що ми два тижні ночували у підвалах, у бомбосховищах. Приїхали сюди до знайомих, до друзів і живемо вже ось півтора місяці. Ми поцікавились, як люди, які вимушені були покинути свої домівки, зазвичай відзначають Великдень, які у них традиції та що кладуть до великоднього кошика. Зазвичай, коли все нормально, так, ми йдемо до храму ще вночі, десь о 2-3 годині ночі і до ранку стоїмо, слухаємо служіння, а потім освячуємо, так як тут кошики великодні. Кладемо пасочку, крашенки, я кладу завжди сіль. Ще ми печемо творожну, сирну пасочку, ковбаски та, в принципі, все. Пасха, яйця, сіль, ковбаса. Вино. Пані Галина з чоловіком переселенця з Київської області. Жінка розповідає, що зазвичай кожного року сама пекла паски. Але цього року такої можливості, на жаль, не мала. Великдень завжди відзначають у родинному колі. Це традиція. Говорять про свято з усмішкою. Починаємо з церкви. Потім святкуємо на природі, вдома з родиною. Після святкової літургії традиційно освятили великодні кошики. А атмосфера, що панувала цього дня, була дійсно святкова та неповторна, незважаючи на ситуацію в країні. Ось так, з вірою у світле і мирне майбутнє, закарпатці та гості краю зустріли чи не найбільше церковне свято у році – Воскресіння Христове.